наприклад, така невеличка розрядочка, як, ну, дуже, насправді, просто значиме місце, йому тільки півроку. Буковинський IT-кластер – це та фантазія, яка була буквально у нас ще там 4-5 місяців тому, при Києві вона витала в повітрі, і ми можемо урочисто сказати, що сьогодні день реєстрації Буковинського IT-кластера, який називається «Кластер БІТ» – «Кластер Буковинських інноваційних технологій». Ну, це фактично історія, за цей рік, напевно, багато в майбутньому будемо згадувати цей рік, як за день заснування хабу, день заснування Буковинського кластера. І тут дуже багато зусиль, я маю просто честь виголошувати ці речі, які сталися, але насправді це вклад десятків, можливо, сотень людей, які зараз тут присутні. І за це я вам ще раз дуже всім дякую. Наступна картинка, якої фотки тут немає, фотографії, це також можна віднести, можна сказати, що якоюсь мірою GCI доклались до цього проєкту, тому що ми, як члени GCI, в якийсь момент виникла ідея зробити, розпочати лідерський рух в Чернівцях. І, на жаль, тут немає Наді, я би хотів також їй дуже сильно подякувати, це та людина, з якою яка зробила просто неймовірні речі і там неймовірні надзусилля. І ми зараз маємо команду лідерів, наслідком якої є завтра презентація будинку малютки, відкриття кухні. Просто в превосходній степені, в ідеальному вигляді. Хто не знає, я думаю, що ще раз команда запрошує завтра на 5 годину в Дім малютки, всім будемо раді. Всім тим, хто долучався фінансово, хто просто переживає за дітей. Ну, насправді, просто колосальна робота виконана за 2 місяці. Дякую всім. Насправді, аж переповнює ця енергія така класна, тому що буквально ще 2 місяці тому здавалося 300 тисяч гривень, непідйомна сума, ну просто там фантастично. І наскільки швидко рухалась команда, наскільки швидко все відбувалося, що ми можемо завтра показати не просто фінанси зібрані, а завтра ми можемо показати всю роботу від початку до кінця. Це те, що, ну, якщо ви побачили фотографії, які там були, який там жах, і побачите завтра, яка там буде краса, ви зрозумієте, про що йде мова. І, ну, от, мурашки по шкірі. За такі відчуття класні. І хочеться ще раз пройтися по тим учасникам, тим членам команди молодіжної палати GCI, які зараз є, і ті проекти, які вони роблять, просто щоб показати кожного з нас якісь здобутки. І, ну, першим моє прізвище, і не я робив презентацію. Карулька, звісно. Проект Торба. Хто не знає, можете завітати. Не буду рекламувати, але магазин без націнки і без вихідних. Заходьте. Проект Дисконтімо також дуже хочу подякувати людям, які причетні до цього проекту. Я не називаю прізвище, тому що я взагалі не називаю прізвище, але ще раз дуже дякую всім за спільні рухи, спільні дії вперед. Буквально через 2 місяці проект Дисконтімо буде вже в Чернівцях. Зараз він стартував в Коломиї, ми його відтестовуємо. Проект Мапіно, який готується змінити ринок нерухомості в Україні і за кордоном. Дуже хочеться відзначити Василя Єворського. Це та людина, яка годує, чи верніше не годує, а поїть, так? Але в хорошому розумінні цього слова, прекрасною кавою. І я з гордістю можу сказати, що, ну, я дуже люблю каву, я можу сказати, що рівень сорту Бакара преміум нічим не гірший за сорт Молінарі, напевне, правда? От, ну, насправді, просто шикарна кава, всім раджу. І проєкт, який зробили також в комплексі, де знаходиться Торма, проєкт Бакара, перший кофішоп в Чернівцях, буквально за дуже короткий проміжок часу. Хлопці, я вас вітаю. Андрій. Дякую. Thank you.
стверджує, що спільними зусиллями Василя і Андрія можна зробити просто унікальний, класний заклад, яким будемо пишатися надалі. Валерій Чалий, я так розумію, його зараз немає, але це також наш учасник. Це вихід на нові ринки Європейського Союзу, Америки, Австралії. Андрій Габор, також його вітаємо. Дякуємо за його активну громадську позицію, за те, що він не зупиняється. І я так розумію, що десь кінець року, можливо, початок наступного, ми побачимо ще один новий шикарний зал. Правда? Він отам не зупиняє. Время паш. Валерій Максименко і Папая. Відкриття нового закладу в Івано-Франківську і його розвиток. Ігор Горчар і просто незаперечне місце для зібрання наших лідерів. Скільки там було випито кави, шкіляночок його обговорено, проєктів, які ви зараз бачите, які здійснені. Дмитрій Лукінчук і Олексій Назаров. Ми хочемо сказати, буквально за цей рік Ozzy Ice запущено і в найближчому майбутньому очікуємо.